За республіку заступилися депутати Черкаської міськради. Вони просять обласну прокуратуру перевірити, чи законно відоме видавництво атакують найрізноманітніші ревізори. Усього за два тижні там із перевірками побували податківці, правоохоронці, держтехногенбезпецівці та пожежники. Причому всі з позаплановими візитами. Під час перевірки ДПІ посилається на статтю 80 пункт 2 Податкового кодексу України, яка дає можливість податковим органам перевіряти підприємства по зверненню органів місцевого самоврядування. Я як депутат перевіряв цю інформацію і з'ясував, що до ДПІ в Чернігівській Черкасах жодний орган місцевого самоврядування не звертався. Нагадаю, пильну увагу перевіряльників до друкарні її власник. Головний редактор газети «Вечірні Черкаси» Станіслав Журило називає нічим іншим, як спробою владного тиску на нього.